Сьогоднішній день, я ще раз кажу, ми зараз працюємо у слідчому такому форматі. Я все-таки думаю, що здоровий глузд візьме місце і візьме все-таки вартість ситуації. Якщо ж будуть дійсно спроби захвату державних установ, ну, звичайно, міліція буде діяти згідно чинного законодавства. Ну не можемо. І для чого? От я все-таки не розумію. От є сільське якесь там сільська рада, є обласна адміністрація, якісь інші приміщення, які будувалися не нами, нашими батьками, дідами будувалися, нами будувалися. І коли це йде, ну фактично бити вікна, двері, там щось розламувати. Ну ми ж все-таки 21 вік. Хіба ж в 21 віці, хіба так треба вирішувати ці питання, проблемні, які виникають? Я думаю, що все-таки в нас в Вінницькій області більше такого не повториться. І я зараз, спілкуючись із вінничанами, які приходили на прийом, з людьми спілкувався, я, наприклад, у неділю був на Майдані, тут був. В неділю в нас автомайдан приїжджав, наверное, знаєте, був тут у цьому в Калинівці. Абсолютно нормально спілкувалися люди, і ті, які приїхали, поспілкувалися. В них були якісь питання, їм роз'яснили. Потім, наскільки я пам'ятаю, біля епіцентра там були, ну, як тракується, кожного. Куплять той гвоздь, чи куплять ту рожовку, чи в одному магазині, чи в другому, звичайно, ну, абсолютно цивілізовано пройшло без будь-яких таких, будемо говорити, нагнітання ситуації, або ж як то так, загострення якоїсь такої, що ось є одна якась сторона, друга сторона. Всі, я рахую, всі ми члени одного суспільства, і тут тільки в першу чергу, враховуючи, що вже 21 століття, і ми все-таки живемо в Європі, у нас повинні бути однозначно якісь інші підходи до вирішення тих чи інших проблем. Що стосується кадрових змін, на сьогоднішній день я рахую один, це і основний критерій роботи працівника – це професіоналізм. Якщо людина володіє ситуацією, якщо людина розуміє і професійно, системно підходить до вирішення тих питань, які на сьогоднішній день існують в системі правоохоронних органів нашої Вінницької області, а вони, повірте, є, звичайно, є питання. Є питання і до кваліфікації, до професіоналізму наших працівників. Є питання, звичайно, будемо говорити, такої професійної придатності. Є питання і авторитету, особливо це стосується таких, будемо говорити, районів. Це служба дільничих, які постійно повинні контактувати з населенням. І від довіри до цього дільничого в цілому складається і характеристика криміногенна того чи іншого регіону. Якщо дільничий на місці, якщо він знаходить спільну мову із людиною похилого віку, з молодим, із представником малого середнього бізнесу, якщо вони в ньому бачать ту людину, яка їх підтримує, яка їм не мішає, яка у всякому разі може вирішити якісь певні їх проблеми, навіть такого рівня, можливо, такого їх на рівні.